Доброго ранку, я рада вас вітати. І можемо зробити ранкову гімнастику, взяти кусочок глини і зробити таку гімнастику для наших пальчиків. Дуже корисно робити вироби з керамічної глини, тому що це корисно для здоров'я, для психічного здоров'я, використовують цю техніку для арт-терапії. Тому не тільки ми вкладаємо енергію в цей матеріал, але і глина віддає нам свої генетичні якісь поштовхи до творчості. Тому глина – такий матеріал саме для створення шедеврів. Ми зробили з вами такий нібито коржик і будемо робити оберіг на кохання. Для того, щоб товщина виробу була рівненька, тому робимо розкатку пресом і в 4 напрямки розкатуємо наш коржик. І для цього ми сьогодні будемо робити символом ромб. Ромб – це у нас поєднання двох трикутників. Використовуємо форму ромба. І робимо форму нашого оберіга саме ромбом. Ромб – це є поєднання двох трикутників – чоловічого і жіночого початку. Тобто дуже багато є філософських символів, які ми можемо використовувати саме поєднуючи ці геометричні фігури. Робимо ще один такий ромбик, поменше відтискуємо. І всі бажають гармонії і любові, тому я думаю, що саме коли два рівноцінних трикутника поєднуються, роблять таку красиву форму древнього світу, як ромб. І саме в поєднанні гармонії цих форм є сімейне щастя. І так ми поступово зробили декілька ромбів, і тепер ми можемо додати, ну що за сімейне щастя, якщо немає багатства. А точечки – це колись позначалися так зернятка, тому що багатство в наших предках – це засіяне поле, це врожай. Не було розуміння, що багатство – це гроші. Гроші ніколи не приносили щастя. Тому врожай, сит та сім'я – це завжди було доречним і було основою сімейного щастя. Тому додамо багатство. І оскільки ми ще можемо додати фактуру квіточок, то можемо зробити фломастер якийсь непотрібний і додати саме відтиски цікавих фактур. Ми також можемо додати хвилясті лінії для того, щоб почуття переживалися знову і знову на нових витках і замкнути його в ромбі для того, щоб почуття ніколи не завершувалося, а переходили з одного етапу на інший. Тому зробимо такий оберіг циклічний такими хвилічками. І можемо будь-який матеріал використовувати, який вам цікавий. І у нас вийшов такий оберіг на сімейне щастя, затишне, в квіточках, в благополуччі. Я думаю, що ми його можемо висушити і собі прикрасити нашу оселю і додати сюди на зворотній стороні магнітики. Буде такий оберіг вдома. Але ця глина, вона має засохнути повністю для того, щоб вона не деформувалася в процесі. Взагалі керамічну глину потрібно опалювати. Але можна висушити на сонечку і вона буде зберігатися.